Христос народився! Вітаю вас, дорога церква, з чудовим святом Різдва Христового. Нам особливо, нашій сім'ї особливо приємно, бо ми повернулися додому на свято Різдва. Американці співають пісню «Come home for Christmas». І ми якраз от під Крисмас приїхали додому. Тому дуже приємно бути з дітьми, внуками, дуже приємно бути в духовній сім'ї разом в це свято. Сьогодні у нас друга неділя Адвенту. І, якщо ви пам'ятаєте, перша неділя то була неділя надії. Сьогодні ми починаємо неділю чи тиждень миру, запалимо ще одну свічку, якщо мені вдасться. Є. І так як ми на українському зібранні, я навіть не буду питати, з чим у вас асоціюється слово «мир», правда? Одне бажання, щоб все те, що зараз твориться, воно зупинилося. На жаль, повернути нічого не можна назад, але можна рухатися вперед. Але є ще значення слова «миру». І знаєте, наскільки б мир в країні не був дорогий нам і необхідний, є один мир, є одне значення миру, без якого життя людини на землі практично неможливе, нормальне життя. Тому тема сьогоднішньої моєї проповіді буде «Мир, що перевищує усяке розуміння». Мир Божий. Текст, який я хотів би, щоб ми разом на початку прочитали, Луки 2 розділ 13-14 вірші. Луки 2 розділ 13-14 вірші. «І раптом разом з ангелом з'явилося численне небесне військо, яке прославляло Бога, кажучи: слава Богу на небесах і на землі мир людям, в яких перебуває його добра воля». Для тих пастухів, які були на Вифлеємських полях, слово «мир» мало своє значення. Для нас, українців, навіть тут, в Сполучених Штатах Америки, слово «мир» має своє особливе значення. У мене є знайома, дуже близька нашій сім'ї, дуже дружить з моєю дружиною Світланою, яка з України, вона медик. Вона казала, треба до 1 жовтня виїхати, бо з медиками мають щось прикрити. А її дуже давно запрошували вийти заміж. Вона вийшла заміж і поїхала, як ви думаєте, куди? В Ізраїль. Від війни вона приїхала в іншу війну. Друзі, мир в світі, мир досить відносний. Я за 24, здається, дні до початку повномасштабної війни був на кордоні з Росією в Шості, 50 кілометрів, здається, від кордону. І наш брат з сестрою Паша, він співав. Я кажу: «Паша, яке відчуття?» Він каже: «На чемоданах». Розумієте, от мир може бути от таким хрупким, шатким. Але ми говоримо сьогодні з вами про мир не з ким-небудь, а говоримо про мир з Богом. Я хочу сьогодні зачепити тему, яка, напевно, дуже непопулярна, або, напевно, дуже про неї мало говориться. Справа в тому, що крім маси ворогів, які в нас є сьогодні, на типу Путіна, на типу диявола, людей, які нас не люблять і не поважають, в нас може бути ще один ворог, з яким би я б не шуткував би. Цим ворогом може бути Бог. Ви знаєте, я років 3 не розумів цієї істини, чи не чув її зовсім.
свого християнського життя. 3 роки свого християнського життя я не чув цієї істини і не розумів її. До тих пір, поки в одній із груп ми не почали вивчати Післання до Римлян. І ми почали читати Післання до Римлян, і я почав прозрівати. Оказується, да, я визнав себе грішником. Так, я визнав те, що я сам себе спасти і оправдати не можу. Так, мені потрібен Спаситель. І я почув, що цим Спасителем є Ісус Христос. Що Він свою любов до мене, Бог Отець, доказав тим, що Христос на Голгофі був розп'ятий, на 3-й день воскрес, на те, що Він вознісся, Він знову прийде. І Він дає нове життя і свободу від гріха. Він дає нове серце. Я це почув. Але в тому Євангелії, яке мені розповіли, не було вістки про те, що живучи в гріхі, я був ворогом Богові. І я надіюся, що в цьому залі більшість людей віруючих, які навіть не відаючи чи глибоко не думаючи про цю істину, почувши Євангеліє, прийняли Христа і ви зробили для себе висновок, що єдиний шлях до спасіння – це Христос. Давайте прочитаємо з вами текст, який записаний в 5 розділі Післання до Римлян. І темою от першою, про що ми будемо говорити, це «Христос – наш мир». 5 розділ. 5 розділ з 8 по 11 вірш. Але Бог виявив свою любов до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками. Тим більше тепер, виправдані Його кров'ю, ми врятуємося від Божого гніву. Адже якщо, будучи ворогами, ми примирилися з Богом через смерть Його Сина, то тим більше тепер, примирившись, ми будемо спасені через Його життя. І не тільки це, ми радіємо в Бозі через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми тепер отримали примирення. Цей текст декілька разів говорить про слово «примирення». Наше з вами примирення з Богом Отцем через Ісуса Христа. Христос – наш мир. Немає іншого шляху. Є замінники, які дуже популярні в цьому світі. Є обман, є речі, які пропонують різні вчення, різні люди, різні групи людей. Але таких випробувань, як пройшла Біблія, як пройшло християнство, і того, що ми отримуємо в Христі, ви не отримаєте ніде. Є люди, які вивчали саме ці істини для того, щоб доказати християнам про те, що вони вірять в мертвого, видуманого Бога. Але коли доходили до цих істин, вони говорили якраз про те, що коли вони зрозуміли, що вони живуть під гнівом Божим, і ніхто, і ніщо, крім Ісуса Христа, який взяв на себе цей гнів. Пам'ятаєте, бо на хресті Христос сказав: «Отче, навіщо ти мене залишив?» В цей момент гнів Божий був вилитий на Ісуса Христа, який помер за нас з вами. І тепер вірою в Нього, сьогодні вірою в Нього, ми, приймаючи Христа, приймаючи вірою те, що Він зробив для нас, отримуємо спасіння, примирення, оправдання, усиновлення, починається наше освячення. Тому Христос є наш мир. Тому багато українців сьогодні, які у війні, які знають Христа, в своєму серці знаходять оцей стержень віри в Христа, мир, який вже є в їхньому серці. І це дає їм можливість рухатися вперед, жити, вмирати, якщо потрібно, захищати.
Я хочу звернутися, я не знаю вас, друзі, всіх. Я не знаю, в яких відносинах ви сьогодні з Богом. Але я знаю одне, що ті віруючі, які сьогодні в цьому залі, вони нічим не відрізняються від людей, які не вірять до цих пір. Єдиним тільки, що почувши істину Євангелія, ми прийняли Євангеліє і вірою в Христа отримали спасіння. І ми це зробили не тому, що ми мудріші, чи хитріші, чи якісь там особливі. Це тому, що правда Євангелія досягнула нашого серця. І якщо ви чуєте Євангеліє, і якщо Бог сьогодні говорить до вас, знайте, що Він це робить з любов'ю для того, щоб спасти від свого ж гніву. І різниця між людиною віруючою в Христа і невіруючою в Христа в тому, що віруючі в Христа живуть по милості Божій, а невіруючі продовжують жити під гнівом Божим. І це не видимо. Але це те, віра в Христа приносить в наше життя те, що ми з вами прочитали – мир. Мир, який приходить в наше серце. Якось одна молода людина дуже давно звернулася до мене і каже: Андрій, я не впевнений в своєму спасінні. Я не знаю, що мені робити. Я не знаю, скільки мені молитися. Як просити Бога про впевненість в спасінні. Я не знаю, чи я відроджений, чи я ні. І я в таких випадках задаю прості питання. Я задаю питання: ти любиш грішити? Каже: ні. А коли ти грішиш, які в тебе відчуття? Провини. А коли ця провина досягає якогось певного рівня, де ти шукаєш втіхи, прощення, відновлення? Він каже: в Христа. Тому я можу з впевненістю сказати, що ця людина спасена в якому плані? В тому, що Бог працює в її серці. Тому що невіруюча людина, не бажає, людина, яка не бажає вірити в Христа, яка не бажає примиритися з Богом, вона живе як хоче, і її особливо це не турбує. Тому, друзі, я хочу звернутися до вас, якщо ви не в мирі з Богом, ви можете примиритися з Ним в Ісусі Христі. Христос наше спасіння. Христос наше спасіння. Наступне, що б я хотів би, щоб ми сьогодні з вами поговорили, це те, що коли Христос залишав землю, навчаючи своїх учнів, Він звернувся до своїх учнів, багато разів звертався, говорив про мир, але в Євангелії від Йоанна в 14 розділі 27 вірш Він говорив про важкі часи. Це другий пункт, про який я хотів би сказати сьогодні. Мир в важкі часи. І Він сказав такі слова: «Я залишаю вам мир», каже Христос, 14:27. «Мир мій даю вам. Я даю вам не так, як дає світ. Хай не турбується ваше серце і не лякається». Що таке мир Христа в нашому серці? Мир Божий в нашому серці. Можна його характеризувати так. Мир – це внутрішній спокій, який базується на впевненості в спасінні. Дивіться. Колись найбільшим ворогом був Бог, бо я під його гнівом жив, так? А тепер, коли я примирився з Богом, то в моєму серці є мир. І цей мир є основою всього мого життя. Він дає мені спокір, мир. Розумієте? І тому, коли в нас в житті приходять випробування, ми втрачаємо мир? Так, ми втрачаємо мир. Але ми втрачаємо мир чи спокій від того, що змінюються наші обставини. Але ми не втрачаємо мир з Богом, який в нас є, так? І оцей мир з Богом, який в нас залишається, незалежно від ситуації нашого життя, він що, повертає нас в внутрішній мир?
І тому Христос, коли Він відходив чи готував до свого відходу, від того, що Він вознесеться, чи помре, воскресне і вознесеться своїх учнів, Він якраз їм говорив. Він дуже чудово осознавав, що вони розчаруються. Але я би хотів би звернути увагу на один момент, який на превеликий жаль, з яким я зустрівся на протязі останнього року дуже багато. Я зустрів багато християн, які в житті з вигляду, з поведінки, з їхніх слів ледь живі. Я розумію, що все те, що відбувається в житті, воно вносить корективи. Важко пережити війну. Але я бачив людей, які виїжджали з нуля майже, і за якихось декілька тижнів оцей мир Божий, да, мир з Богом, він повертав їх до життя. Вони розуміли, що треба жити далі, будувати своє життя на новому місці. Вони ночували на вулиці в Кракові в минулому році, бо не було де притулку, де притулитися. Але за декілька там ночей вони знаходили притулок, і вони знаходили, шукали віруючих, якусь церкву, потім шукали, чим вони б уже могли б допомагати, будучи там, розумієте? Люди якось дуже швидко відновляли свій мир, який вони втратили по причині війни. Але деякі після майже 2 років, чи 1,5 року військових дій, навіть не з нуля, так до цих пір і не можуть прийти до тями. В чому причина? В чому суть? Справа в тому, що наше життя так і побудоване, щоб мир, який ми маємо, проходив випробування. І кожне випробування, воно не подібне до минулого. А скоріше всього, воно буде більшим і важчим. Зараз на пам'ять мені прийшла англійський вислів: Before God will use you greatly, He will wound you deeply. Перед тим, як Бог тебе використає сильно, Він дозволить тобі бути пораненим глибоко. Справа в тому, що усі герої віри 11 розділу – це ті люди, які падали, не вірили в свій час, так? Які, взяти Авраама, народив сина, наслідки якого ми маємо до цих пір. Взяти Давида, взяв жінку, вбив чоловіка. Страшні події в житті, випробування, які... Люди, які читають Біблію і не вірять в Бога, кажуть: ось подивіться на ваших героїв. Але ця сама Біблія говорить про те, що ці люди, не дивлячись на свої падіння, випробуваннях, які вони проходили, вони дивилися не на тимчасове, не на те, що отут відбувається і зараз, а вони дивилися на місто, архітектором і автором якого був сам Бог. І от саме це і характеризує людину, яка вчиться жити при любих обставинах з тим, що в неї є мир з Богом. Апостол Павло в посланні до Филиппян в 4 розділі, ви добре знаєте ці вірші, правда? Ні про що не турбуйтеся, але у всьому з подякою відкривайте ваші прохання Богові в молитві та благанні, і Божий мир, який перевищує будь-яке розуміння, Божий мир, який перевищує будь-яке розуміння, збереже ваше серця і думки в Христі Ісусі. Але в 9 вірші написано так: і чого навчилися, що отримали, почули та побачили в мені, те й робіть, і нехай Бог миру буде з вами. Оказується, для того, щоб мир Божий, який Христос дає нам, Він залишався в нашому житті, ми повинні робити те, що, чому навчилися, що отримали, почули, побачили, і тоді Бог миру буде в нашому серці.
одна мама жалілася на свого сина про те, що він прийняв Христа, прийняв хрещення, дуже, ну, якби гарно влився в молодь в церкві, був захоплений церквою. А зараз живе життям, яке, ну, викликає підозру. І навіть тоді, коли вона її просто по-материнськи запитує, він не хоче про це розмовляти. І вона каже, що мені робити? Ну, я хоч і батько 4 дітей, да, і внуки вже є, але, ну, що сказати, такий маю, і що їй робити? Ми довго розважали. І вона сказала фразу цікаву. Чому, каже, мій син, який півроку тому захоплювався Христом, Євангелією, істиною, насолоджувався читанням, прибігав до мене на кухню і казав, мамо, дивися, як отут в Писанні написано, ділився. Сьогодні, коли я йому кажу, що те, що він робить, гріх, він мене не чує. Я хочу зачепити сьогодні одну таку щепетільну тему, яку, напевно, ну, важко про яку говорити, але я рахую, що про неї треба говорити, і, можливо, це не різдвяна тема, друзі, бо це тема миру. Але мені здається, що святкувати Різдво, не маючи миру в серці, або не маючи миру з Богом, це, напевно, найсаме гірше, що можна собі уявити. Ми так радісно співали, так піднесено, серце наповнюється радістю, серце наповнюється подякою. Ми привозносимо нашого Господа. Але я був в цій ситуації, коли ти стоїш, відкриваєш рота, твоє серце нічого не говорить в цей момент. Я задаюсь собі питанням, як я в це Різдво стою, співаю, всі радіють, ну, по крайній мірі, так мені здається. А в мене цієї радості немає, бо немає миру. Радість буде на наступному тижні. Ну, я маю на увазі проповідувати. А в мене немає миру. Чому немає миру? Бо якби ви мене в той момент спитали, Андрію, що зараз відбувається в твоєму серці? Я вам що хочете розказав би, але не те, що насправді відбувалося. Як людина, яка має мир з Богом, може втратити мир, може втратити цей мир. Як до цього можна докотитися, як то кажуть? Послухайте, будь ласка. Ми починаємо чинити опір докору Святого Духа. Ми починаємо віддалятися, і наше серце стає твердішим. Гріх починає повторюватись дедалі частіше з певною циклічністю. Відносини з людьми та Богом погіршуються. Зростає почуття провини. Але ми починаємо заперечувати те, що відбувається, і можливі результати. Ми починаємо виправдовувати свої вчинки. Ми починаємо звинувачувати інших у тому, що відбувається з нами. Ми починаємо уникати місць та людей, які можуть принести правду в наше життя. Ми уникаємо місць і людей, які можуть принести правду в наше життя. Ми починаємо жити в секретності та обмані. Наша совість стає тихою і притупленою. Дії, що явно суперечать Божому Слову, стають майже непоміченими з легким почуттям провини. І ми приходимо до висновку, що в нас все окей з Богом, але при цьому знаходимося на певній дистанції від Нього. Вам знайоме? Не треба руку піднімати чи головою махати. Так чи інакше, щось подібне відбувається в житті кожного християнина. Але хтось живе з цим дні, тижні, а, на жаль, хтось живе з цим роки. А я зустрічав людину, яка жила з цим десятиліття.
І кожен раз, коли люди радіють народженню Христа, радіють Його воскресінню, говорять про Його повернення, мене це не ворушить. Чому? Тому що далеко в серці я втратив мир. Мої відносини з Богом, як те дзеркало запотівше, в якому я вже нічого не бачу і не чую. Я знаю, що Він є. Я знаю, що Він може на мене гніватись. Я вже не раз чув, як Він до мене говорив. Я любим способом втікаю від людей і місць, де ця правда, де Бог може знову проговорити до мене. І моя душа, мій дух настільки притупився, що я вже нічого не чую. І Різдво тоді для мене нічого не значить. Це свято, яке можна просто святкувати гарно з своїми домашніми, друзями, поїхати відпочити, отримати чи подарувати подарунки. Але суті немає. І я не знаю, друзі, я не знаю вашого серця, але я хочу, щоб Різдво цього року було для вас свіжим, відновленим. Щоб та радість, яка приходить з миром в серце, вона відновилася в вашому житті. Щоб ви те, що втратили недавно чи давно, набули знову оновлення в Ісусі Христі. Щоб сьогодні з цього зібрання ви пішли людьми оновленими, набувшими того, що ви втратили. Пам'ятаєте блудного сина? Пам'ятаєте, він не повернувся на півдороги з півкишенею чи півмішком тих грошей, які він взяв свого батька. Він дійшов до кінця, до корита свинного, де кормили, а він голодний дивився, і навіть поїсти не міг те, що їли свині. І тоді він згадав. Я не знаю, чи ви вже в такому положенні, але сьогодні день відновити свої стосунки з Богом. Сьогодні день повернутися до батька, бо батько стоїть і чекає. Написано, батько, побачивши сина. Він що, знав? У нього що, геолокація була на телефоні? Де його син? Ні, певно, він в кожну вільну хвилину стояв і чекав. Отак Бог сьогодні стукає в ваше серце, не дає вам спокою, турбує вас. Можливо, ви проходите через труднощі, які навіть перенести не можете. А ви не думали про те, що, можливо, це і є той стук? Бо раніше Бог говорив спокійно, але ви не почули. Він це робить по любові своїй. Він сьогодні хоче сина чи дочку повернути додому, щоб дати одежі, дати перстень на руку, тобто повернути статус, щоб ми пережили той самий мир, який ми мали колись у ньому. Хватить жити, як пише Давид, який пережив це. Він каже, день і ніч безперервно тяжіла наді мною твоя рука. Сила моя вичерпалася, як від літньої спеки. Ось чому сьогодні так багато християн, які просто як виснажені від спеки. Вони просто, їхні ноги духовні, їхні серця духовні, вони омліли. І вони ніякі. Бо не мають миру. Який наступний крок? Я впевнений, що тоді, коли Бог говорить, в цьому то й різниця між Богом і дияволом. Коли диявол говорить, в чомусь вас осуджує, то він говорить, говорить, і чим більше ви себе заганяєте в пастку цим осудженням, тим більше він виграє. А коли Бог говорить і докоряє, то він дає вихід. І вихід в покаянні, у відновленні.
Тому, якщо це є в вашому житті, то сьогодні вам вирішувати. Бо правда Євангелія сьогодні прийшла до вас. Бог звертає вашу увагу. Далі ваш послух. Чи, не дай Бог, не послух. Але коли людина повертає і має мир в серці, коли людина відновлюється, вона починає говорити про це іншим. Я б хотів би, щоб цьогорічне Різдво, не дивлячись на обставини, не дивлячись на все те, що відбувається на нашій батьківщині, що переживаємо ми, наші діти, наші рідні, не дивлячись на те все, через що ми проходимо, у нас є Бог, який живий, з яким ми примирені в Ісусі Христі. І я хочу сказати про те, що якщо ви маєте мир з Ним і мир в Ньому, розкажіть про це іншим. Навколо нас є маса людей, які цього миру не мають, які про нього навіть не чули, які навіть не розуміють, чому в їхньому житті якось дуже незручно. Тому що Бог, бути ворогом Божим незручно. Це ніколи не буде комфортним. І якщо я живу під гнівом Божим, то які б замінники Христу я не шукав, вони не принесуть мені ні радості, ні миру, ні спасіння, ні задоволення. Поділіться миром, який ви маєте, з іншими. Розкажіть. Ви знаєте, як почалася війна в минулому році, я приїхав до одного клієнта, він почув мій акцент на англійській мові, каже, звідки ти? Я кажу, з України. Він аж обм'як, обмлів, стоїть і не знає, що казати. Я кажу, все добре? Він каже, ну як, в тебе ж війна, а ти приїхав, тут щось мені продаєш, типу. І я кажу, ну, життя продовжується, треба ж заробляти гроші, щоб чимось можна допомогти. Каже, можна я тебе обніму? А рядом зі мною стоїть мій співпрацівник. І він до нього каже, ти теж українець? Той так голову пустив, каже, ні, я росіянин. І він знову обмлів. Каже, як? Як ви вдвох працюєте, їздите і ще один одного не застрелили? Я ніколи не мав такої можливості розказати про Христа, як тоді. В двох реченнях. Кажу, це не росіянин, це мій брат. Він каже, що ти маєш на увазі? Я кажу, у Христі. І кажу, якби ми не знали Христа, напевно, зараз ми разом не були б тут, в кращому випадку, а то б вже давно побились би. Але тому, що для нього Христос цінніший, і для мене Христос цінніший. У нас мир. Друзі, якщо в нас є мир Божий з Богом, у нас є мир Божий, ми знайдемо спільність, ми знайдемо мир один з одним. І це буде найкращою проповіддю Ісуса Христа, який є нашим миром. Амінь. Помолимось.